такий-то фотограф їде в п'ятницю. Бувайте здорові. Дземброня зустріла нас дощем, та від того вона ще прекрасніша, тому що зараз ось такі відбуваються випаровування в горах, і це просто неймовірна картина. Коли я почав гуглити щось по запиту Дземброня, для того, щоб мати можливість вам щось розказати, мені стало сумно. Є декілька статей про те, що це одне з найвисокогірніших сел України, окей. Є декілька статей, там, де вказується, що тут починаються кльові туристичні маршрути на Чорногору, і про те, що тут неймовірна краса природи, неймовірні Карпати, які ніби скопійовані одна з іншої, та сухі факти про кількість населення та кількість домогосподарств тут. Та цього мені виявилось недостатньо для того, щоб захотіти кинути все і наступного дня вже поїхати в Дземброню і насолодитись тут тими Карпатами. Тому головне завдання цього відео – закохати вас в Дземброню, щоб ви передивились, поставили на паузу, не додивившись до кінця, і махнули в Карпати саме сюди, тому що тут неповторно. Свій маршрут ми з Рітою починаємо зі Львова, і до Дземброні нам 52 години дороги, якби ми йшли пішки, і 5,5 автомобілем. Дорога до Івано-Франківська зі Львова – це просто окремий вид мистецтва, коли ти їдеш літом. Тому що картини, які намальовані соняшником, пшеницею, іншою травою, хай так називаються інші сільськогосподарські культури, це просто щось неймовірне. Ми вже проїхали Івано-Франківськ, Яремче, звернули на трасу Ворохта-Верховина і от щойно повернули з траси. Скажу вам, що цей клаптик дороги дарує просто неповторні емоції і на мене, напевно, на рівні. Очікування подорожі, сама подорож по таких дорогах і те, що буде там. Отож, якщо ви вже хочете вирушити в дорогу в Дземброню, то тримайте декілька фактів про дане село. Дземброня одне з найвисокогірніших або найвисокогірніше село в Україні. І потенційно я зараз лежу на висоті 900 або більше метрів. Ну, більшість джерел схиляється, що 900-1000 метрів його висота над рівнем моря. Загальновідомий факт, що свого часу в Дземброні була Леся Українка, Василь Стефаник, і я впевнений, що ще дуже багато відомих українців. Також існує думка, що саме Дземброня, її величність та краса надихнули режисера Сергія Параджанова на зйомки фільму «Тіні забутих предків». До речі, досить крутий фільм, мені зайшов. Пройшовшись селом, я побачив, що тут є приблизно 50 хат і живе чоловік 100. Але в Гуглі кажуть, що на 2020 рік тут проживає 250 осіб корінного населення та є приблизно 112 домогосподарств. Ну, не приблизно, а точно, якщо вже пишуть. Та саме з цього села стартує крутий і популярний маршрут карпатський Дземброня-Піп-Іван-Чорногірський, який проходить через гору Вухатий Камінь, Водоспати та або гору Смотрич. Також, я думаю, вам цікаво буде почути дві історії, які потенційно вплинули на назву цього села. Отож, перша з них така, вона простенька, вона досить таки нецікава. А саме, це те, що на цій території було дуже багато зубрів. А з польської зубр – дзембр. І дземброня – дзембр. Ось так, досить таки нецікаво. Друга, цікавіша легенда. Вона говорить про те, що тут, в 17 столітті, на території, яка ще не називалась Дземброня, проходив шлях, що сполучав Чехословаччину, Польщу та Румунію. І якось на перетині шляху слухи польського пана загубили його доньку Броніславну. Із усіх усюд просто неслося одне «Где Броня? Где Броня?» Типу її шукали «Де Броніслава? Де Броня?» І з того часу підхопилося, і дана місцевість назвалась Дземброня. Ось так от, загубили панну і, скільки я там казав, під 500 гектарів, 10 кілометрів протяжності гірської місцевості назвали Дземброня. Хто ж її вкрав?
Можливо, Олекса Довбуш промишляв тут. По тому, що я нагуглив це все, надіюсь, вам було цікаво. А далі імпровізація. Для того, щоб зараз перебувати в Дземброні, напередодні потрібно відправити свої паспортні дані, в які потім передадуть в сільську раду. Я не знаю, можливо, погоджуюсь з прикордонниками, можливо, ні, але сам факт того, щоб заїхати через блокпост в Дземброню, потрібно, щоб ти був в реєстрі і про тебе знали, на який час і хто ти тут такий, і чому ти тут будеш перебувати. Місце, в якому ми зупинились, то є просто любов. І як тільки я сюди приїхав, одразу не знімав купу відосиків для того, щоб поділитись. Показую. Не буду ждати сонячної погоди, щоб розказати вам за локацію і за місце, куди ми з Рідкою прийшли. Воно просто казкове. І я думаю, перше бажання – це не залишитись тут на тиждень, а залишитись тут назавжди. Ось така загальна кухня для гостей. Дерево виконано просто чудово. Виглядає і відчувається дуже комфортно. Тут хочеться перебувати. З ось такою просто неперевершеною терасою, де можна покавувати, подивитись на гори і заховатись від дощу. Номери і взагалі оформлення, воно просто казкове. Повторюсь, тут реально хочеться проводити свій час. Воно все як в касі, от таке, як має бути, де комфортно, де тепло, куди хочеться повертатись. Круто. Дане місце, навіть не можу назвати його готель, тому що спілкуюся напряму з прекрасною власницею Ліля. Дуже така турботлива, переживає за все. Тому, ну, колиба, швидше за все, якось так працює тільки 3 роки. Причому власниця каже, що якогось там суперреклами або постінгів не робила. Все отак от поширюється з густ в уста. Я дуже рекомендую, якщо ви їдете в Карпати, їхати саме сюди. Причому ціна за цей номер всього-навсього 1000 гривень за 2 за ніч. Простір, в якому хочеться перебувати. Все настільки комфортно і настільки близько до природи, що дарує неповторні відчуття. Cheers. Що можна поробити в Дземброні, коли ви сюди приїхали? Перше, звичайно ж, піти в гори. Тут ви зможете піти на піп Іван Чорногірський, подивитись на Вухатий камінь, подивитись на гору Смотрич і подивитись на Дзембронські водоспади. Та якщо ви просто хочете сходити в гори по фану, не налаштовуйтесь на маршрут піп Іван Чорногірський. Це реально важко. Сходіть собі на полонину Смотрич, сходіть на Вухатий камінь, і то це вже непросто. І отримайте задоволення від цієї подорожі. Або, якщо ви хочете спостерігати Чорногору у всій красі і як на ладоні, можете піднятись на полонину з іншої сторони Дземброні. На МапСМІ тут немає, як вона називається, є тільки, що тут є гора Степанський. І ось тут ви одразу зможете спостерігати за попом Іваном вдалині, видно обсерваторію, за горою Кострич, Вухатий камінь, полонина Смотрич і навіть видно притулок під Смотричем. І ось тут розкинулось село Дземброні. Дуже гарна полонина, населена людьми. Неперевершені види. Ще одним можливим родом діяльності в Дземброні може бути піти на кінну прогулянку. Там можна, по-перше, побачити природу, поєднатися з конем, відчути себе на коні, якщо комусь це цікаво. І, по-друге, поспілкуватися з тими людьми, хто надають ці послуги, бо зазвичай це місцеві корінні гуцули, з якими дуже цікаво поспілкуватись, запитати про їхнє життя, знати щось нове. А як ви високо конями заїжджаєте, Андрій? Ну, куди годен кінь тільки. А от на полонину смотриш, вони типу важкі? Ні, не важко, можна виїхати. І то з возом прям кінь собі суне. Так. Та майте на увазі, що якщо у вас вже є хоч мінімальний досвід спілкування з кіньми, тобто ви бігали рисью або галопом, то дана прогулянка буде на отаких от свійських кониках, хазяїнах,
досить таки повільно, зате з дуже прекрасними краєвидами. А як ця полонина називається? Кошарищ. Ага, я десь на неї бачу. Кошарищ, так? Але дивіться, тут є електроенергія, так? Тут люди постійно живуть? Так, там от. А ось це вже чисто будівництво, так люди літують тут, так? Ага. Ось там, як кажуть нам ребята з Дземброні, є одна хата, де постійно живуть люди. І сюди добратися, ну реально складно. Сюди не кожен позашляховик добереться. Такий відлюдько 100%. А як це називається, то черниця? Ну так, літературно черниця, а ми кажемо афини. Афини? Так. Ого. То її в горах багато, так? Бо ми бачили дуже багато кущиків, які ви попробували, але боялися, може, впалимося, що щось не то. Ні-ні-ні. Афини. Ну, ми чули, що говорять афини на них. Я не чула. Я чув, от хлопці разом з нами. Але ви бачите, їх треба перебрати, щоб бути того. Так, добре. А на які то ви, а де вони збираються конкретно у вас тут, чи де Дастя там і збирається? Так, горами, де ви так ходили, та й... Ага. Ага, бо ми от з Смотрича спускались, але там такий спуск шалений, що є просто. Є там теж. Зрозуміло. Так, аж на тих горах скрізь. Ну, потримай. Люди збирають, ну, на високу десь. Маєте бездачення? 60, да, напевно, маю. Також я хотів би детальніше зупинитись на полонині Смотрич. Це не просто полонина. Це ціла історія. Там є притулок, там є сироварня, і там є неперевершені світанки, один з яких завтра я хочу зловити своєю рукою. А так як світанок в цих місцевостях о 5:50 ранку, для того, щоб добратися вчасно на Смотрище, я став о 4 ранку і зараз іду. Причому мене зустрів дощ та затягнуте пасмурне небо, наскільки я його можу проглянути зараз. Але я більш ніж впевнений, що навіть якщо це буде не класичний кіношний світанок на полонині Смотрич, вона подарує мені щось інше, неймовірне і незабутнє. Тому вирішив іти. Цікаві емоції іти вночі. Ну як цікаві, це я так шифрую, стрьомно. Світанком, звісно, не фартануло, але то не критика. Все ходить справжньо, як купили, джетбойло. Добрянок. Ні, то не джетбойло. Ні, це не джетбойло? Фаєрмепо. Але великий для мене виявився. Я би від джетбойла зараз не відмовився. Якогось маленького. У мене нема, у мене звичайна. Пальник? Горілка, так. Да. Да. Я не так давно купив. Я просто, в мене теж починав з пальника. І в тоталі виходить, ну що, пальник, типу. Це ж велике щось, оце велике дуже. Да. Джетбойла, там ж зовсім все мале. Да, там да. Оце, мабуть, оце все, де ж трошки менше. Але джетбойл коштує в рази три більше за оце. З кіношним світанком мені сьогодні не вийшло, та загалом пейзажі і так непогані, плюс це, напевно, найсмачніший і найприкольніший сніданок з точки зору того, що сам притулок дуже кльово виглядає, плюс в компанії були чудові люди. Одна дівчина, яка покоряла Ельбрус. Завжди прикольно з такими поспілкуватися, про що вони думають, які у них там бачення цього всього.
зустрів власника притулку Петра. Дуже відкрита людина. Встав, привітався. І що прикольно, що до нього приїхав Іван, який допомагає йому в ремонті. Десь 6:40 ранку. Мотоцикл побуркав. Просто в один момент вибігає Петро в шортах, там в майці. Все, в нього почався день. Просто, от просто. Мотоцикл приїхав. Петро вийшов, вони з Іваном щось там поспілкувалися, попили каву і зараз будуть приступати до роботи. Гей, пішли. Парапували? Да. О, виставити десь там, який ви є, гоцул, пастух. Так, ви з Львівщини? Да, все вірно. Ну, бо там, лиш на Львівщині кажуть слово «газда». А то я від вас почув, ви тільки що говорили, що ні, корова газда. Не слово газда, а газда. А. Тут так говорять. Газда. Газда. На А. А Львівщина на... Вже на послідній той. Газда. Газда. А. О, таке а ви казали, вас Микола звати? Йо. Розумію. Микола, то ви... А ви фотограф? Я так, для себе пам'ятку, аби мати. Ага. Да. А то де ви в Львові сів вчите, чи ви вже це вивчили? О, я вже працюю років 8, напевно, вже вивчився давно. Ну. Микола, а ви чим займаєтесь днями? Що зараз? Я дурничами це займаю. Чого ви так кажете? Та я що? Я. То все одно роботи вистачає. О, вже кажу, не світ, що? Не світ, не зоря, вже коров пасете. Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. Чули таке чи ні? Ні, я знаю, що купив сіль за гривню, продав сіль за гривню, завжди свіжа копійка. Сіль безплатно. Ой, да. Так. Да. Гриби ходили? Не по гриби ходив, ходив на піп-іван. Вчора? Позавчора. Та що, ви там ночували, та й тепер йдете додому? Ні, то сьогодні зранку о 4-й я ходив на смотрич і думав, сонце зустріну, але... І що? Ну, трохи пасмурно, але там є такий файний газда Петро. Я. Да, то з ним трохи поспілкувався, то він так... Угу. Там файні хлопці. І що, бідкається, що нема... Людей? Буту, я? Да, бо ж той блокпост люди, я так поняв, бояться. Та не бояться вони. То через то просто неправильно висвітлена інформація. А, ну або так. Ну, місце прописки, та їдьте собі. Да, то, і, ну, ви, а ви в сільську раду даєте, правильно? Ну, та до тих господарів вони дають чи то в старостинець, бо то вже сільської ради нема. А, ну то... То вже в старостинець, або в зелені там громада ця територіальна, та вже там... Вас реєструють, та й все. А наскільки дні ви, наприклад, приїхали з карти, господи, скільки, такий-то фотограф їде в п'ятницю. Бувайте здорові. Все, Микола, все. Гарного дня. Щасливо. Ще одним видом розваг в Цимброні можуть бути квадроцикли або рафтинг. Та дану історію для себе я тут взагалі не розглядав, тому що ціную Цимброню саме за простори, таку в дечому недоторканність, відсутність щільної забудови та урбанізації. В Цимброні я раджу гуляти, насолоджуватись видами та читати книжки. Саме декількома абзацами з книги 104-літнього карпатського мудреця Андрія Ворона я хотів би завершити це відео. Навчися бачити довкола все живе і радіти йому. Бадилині, дереву, птиці, тварині, землі та небу. Вдивляйся в них добрими очима і з уважним серцем. І відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах. І побачиш в них себе, упокоєного та оновленого. Шукай нагоди побути біля води. Вода зніме втому, промиє думку. З водою треба говорити, бо й вона говорить до тебе. Щоранку добре облитися водою, спочатку гарячою, розігріти приспану кров, потім холодною, закалити жили і нерви, розбудити серце. Коли прикро на душі, треба багато ходити, краще полем, лісом або над водою. Вода понесе твою журбу.
У тиху годину сідай на самоті і споглядай світ природи, намагаючись розчинитись в ньому, і серце налється спокоєм. Більше рухайся. Камінь, що котиться, мохом не поростає. Клопоти нас тримають на землі. Не ухиляйся від них, але й не дай їм панувати над тобою. Ніколи не бійся починати і вчити нового діла, і обновишся сам. Добре, якщо там, де живеш, є простір, і око не чіпляється за огорожі, хліви та інше. Огорожею мають бути дерева, кущі або поперечні жердини. Вона має дихати, не замикати тебе. Такі оселі вибирали наші пращури. Якщо цього немає, частіше виходь на околиці, в просторову природу, щоб око і душа відпочивали.